профілактика грипу та гострих респіраторних вірусів. Міністерство охорони здоров'я рекомендує вакцинувати більше 90% населення. На Дніпропетровщині щороку хворіє кожен четвертий мешканець, а вакцинуються лише 2%. В Україні на епідеміологічний сезон 18-19 років прогнозують циркуляцію 3 штамів грипу – Мічиган, Сингапур і Колорадо. Перший був найбільш поширеним у попередніх сезонах. Для нього характерний малий інкубаційний період і ускладнення у вигляді пневмонії, енцефалітів, менінгіту. Наразі реєструють вакцини із включенням усіх 3 типів вірусу. Скоро вони мають з'явитися в аптеках. Саме вакцинація є найбільш ефективною. Вона не дає 100% гарантії від того, що людина не захворіє. Проте, якщо вона і захворіє, то протікати захворювання буде у вакцинованих людей, буде проходити набагато легше.